Завершена ера болю та дискомфорту через сором'язливість та боязнь проктологічного обстеження. Якщо ви у групі ризику або з'явилися перші симптоми, не зволікайте. У шведсько-українському медичному центрі Енгельхольм досвідчені фахівці відділення хірургії та проктології проводять огляд безболісно та комфортно. До груп ризику відносяться люди, які мають надмірне фізичне навантаження, робота яких пов'язана з тривалим сидінням. Також залежить генетична схильність до цього захворювання. Люди, які тривалий час хворіють запорами, а також вагітні жінки. Обстеження в нашій клініці ми проводимо в максимально зручних варіантах для пацієнта. Обстеження може проводитися в положенні лежа чи на лівому боку, під час якого ми використовуємо знеболюючий гель. Обстеження проводиться одноразовими інструментами. Виконується весь обсяг обстежень геморою від хронічних анальних тріщин, різних нориць переректальних, від таких захворювань, як ректоцеле, до можливості виявлення поліпів анального каналу, поліпів прямої кишки, які також можуть часом перероджуватися у більш грізні захворювання, такі як пухлини прямої кишки. На сьогоднішній день онкологічна проктологія, можливість виникнення поліпів малігнізованих, раку прямої кишки, раку обудової кишки, вона вийшла взагалі на друге місце по всіх онкологічних захворюваннях. Застосовують висококваліфіковані проктологи відділення найсучасніші методи відеодіагностики – аноскопію, ректоскопію, а також колоноскопію. Вона виконується під загальним знечуленням, дає можливість візуально оглянути всі відділи товстої кишки і знайти найменші дефекти. Найсучасніше обладнання, досвідчені професіонали, якісне лікування, операції будь-якої складності і впровадження новітніх методик не залишать шансів геморою та іншим проктологічним захворюванням. Чим раніше людина звернулася на обстеження до проктолога, їй може бути приписане консервативне медикаментозне лікування та латексне лігування геморидальних вузлів. Застосовуємо вже з нового року новітні технології по лікуванню геморою, зокрема, це використання апарату електрозварювання тканин з застосуванням спеціального зажиму лігашур. Дає можливість проводити оперативні втручання без розрізу, без накладання окремих швів. Після операційного періоду набагато хворі себе краще почувають. На замітку, Чернівці – єдине місто Західної України, де застосовують новітню методику лігашур. Тож не зволікайте, скажіть геморою «ні».